На кладовищі у селі Корделівці повно людей. У розпачі вони оглядають потрощені пам'ятники своїм рідним. Це моя мати. Оце так понівечено. Хто це має право оскверняти могили? Портрет виглядає так, наче в нього стріляли. Надгробний знімок батька Ольги теж увесь у дірках. Це взагалі не вкладається ніякі рамки, і я не знаю, як це можна так вандальськи віднестися, не боятися, ні, це ж ні гріха, нічого, я не знаю. Як може піднятися рука на... Це святе. І таких понівечених могил сила селена. Люди нарахували понад 60-ків. Вандал трощив, не вибираючи чоловічі, жіночі та навіть дитячі хрести та портрети. Це не людське. Я бачила там, де дитина. Дитині 3 роки. Фарфорова фотографія. Зараз цій дитині ніхто фотографії не поставив. Можливо, вже навіть цієї фотографії немає. Ну, це не по-людськи, це не морально, це не етично, це гірко, це боляче. Я навіть не знаю, що сказати. Шукали варвара недовго. Поліція затримала його саме біля кладовища. У голові не вкладається, але це місцевий школяр. Від самосуду восьмикласника влада врятували копи. При опитанні вказаної особи було встановлено, що пошкодження могил він здійснював за допомогою 2 металевих хрестів. Пояснити мотиви не зміг. Він показав, що він знімав хрести, виточені з нержавіючої сталі. І це була думка спочатку, що то простріли були на пам'ятниках. І цими хрестами він довбав фотографії. Утім, могили хлопець потрощив не за один раз. Погром на кладовищі 14-річний Владислав чинив упродовж тижня. На цвинтар ішов після шкільних занять. Дорогою був спокійним і навіть вітався з односельцями. А вже тут, ніби звірів, зривав із могил хрести і щодуху бив ними по фотографіях померлих. Яка сила владарювала над владом? У селі кажуть, він проблемний підліток, хоча навчається непогано, але часом скоював крадіжки. Хлопця та його молодшу сестру виховують батько з бабусею. Коли сім'ю покинула мати, соцслужба поставила родину на облік, як таку, що опинилася у скруті. Виховувала бабушка, і те не завжди бабушка приїжджала, від'їжджала. Дитина практично була сама вдома. Саме проблеми у родині змусили підлітка так негідно боротися зі своїм душевним дискомфортом. Так вважає шкільний психолог. Це є процесом сублімації агресії. Тобто воно десь накопичувалось у нього. І я вважаю, що все ж таки це є впливом батька. Бо в школі він нічого подібного ніколи не проявляв. Ні Владислав, ні його батько спілкуватися з журналістами зараз не хочуть. Владик, іди сюди. Ви з ним говорили, Марс? Зайди сюди. Ви відшкодовуєте, будете пам'ятник? Селяни масово пишуть заяви до поліції. За наругу над похованнями розпочали кримінальне провадження. Зараз для слідчих головне – з'ясувати психічний стан школяра. Де проведено ряд слідчих процесуальних дій, крім того, призначено стаціонарну експертизу з метою встановлення ступеня його осудності. Односельці ж тепер налякані та навіть бояться відпускати дітей до школи. Вони не знають, як це може бути ця агресія або як прояв агресії. Зараз це питання будемо піднімати про те, щоб ізолювати його з села зовсім. Не знаю, яким чином, це вже правоохоронні органи будуть, але треба щось робити через те, що він загрозу зараз для дітей і для людей. Людина зовсім не підконтрольна. Подальшу долю Владислава вирішуватиме суд. Але вже зараз односельці бояться. Якщо з хлопцем серйозно не попрацюють психологи, а то й психіатри, у майбутньому він накоїть ще більшого лиха.